Саміт з української формули миру відбудеться 15-16 червня у Швейцарії на курорті Бюргеншток поблизу міста Люцерн. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він відзначив, що відповідна дата вже була обговорена із президенткою Швейцарії Віолою Амхерт. Зеленський додав, що в цьому саміті візьме участь кожна країна, яка зацікавлена у мирному співіснуванні та виконанні міжнародних угод. Саміт стане платформою для обговорення шляхів досягнення всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України відповідно до Статуту ООН та міжнародного права. Всі держави, запрошені на саміт, продемонстрували свою відданість цим принципам. Ці загальні правила, закріплені в Статуті ООН, захищають усі країни від нападів і насильства. Таким чином, наша спільна глобальна відповідальність полягає в тому, щоб захищати їх реальними діями, а не лише словами. Саме про це йдеться на першому саміті миру у Швейцарії. При цьому керівник Офісу президента Андрій Єрмак відзначив, що нині свою участь підтвердили вже 80 країн. На саміті може бути присутній і президент Сполучених Штатів Джо Байден, бо ж із 13 по 15 червня він саме відвідає саміт Великої Сімки в Італії. Із пропозицією взяти участь у глобальному саміті формули миру Швейцарія звернулася і до Китаю. В КНР відзначили, що нині розглядають таку можливість. При цьому сам Китай неодноразово наголошував на тому, що серед учасників має бути і Росія. Ну і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відзначив, що садити нині Росію за стіл саміту формули миру немає необхідності, бо ж від окупантів неможливо досягти виконання взятих на себе зобов'язань. При цьому сам високопосадовець бачить кілька варіантів розвитку подій, в одному з яких Збройні сили України перемагають на полі бою, і це стане приводом початку діалогу з Росією. В іншому ж буде створена коаліція із країн зі спільними принципами та підходами. Мета цього саміту – об'єднати країни, що розділяють принципи і підходи, на основі яких вони будуватимуть подальші дії. Лише після проведення цього саміту може відбутися спілкування з РФ, і вона зможе стати частиною переговорів. Зрештою, не можна покласти край війні без обох сторін. Ну і от зараз з'явилася інформація про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден, він може почати згадувати війну в Україні набагато менше напередодні виборів. Про це повідомляє видання «Політіко». Зазначається, що дійсно Джо Байден здобув перемогу у зовнішній політиці, бо ж минулого тижня, власне, от було ухвалено цей законопроєкт для України на 60 мільярдів доларів, і нині його команда вважає свою задачу виконаною і планує все ж таки зменшити увагу людей до війни в Україні напередодні виборів, бо хоче зосередитися конкретно на електораті, на їхніх потребах, який має, власне, цей електорат має, зокрема, і економічні проблеми. Про це от пише видання «Політіко». Я зацитую. Справа демократії залишатиметься центральним компонентом передвиборчої кампанії Байдена. Це об'єднуюча нитка для всього, починаючи від України і Дональда Трампа до абортів, безпеки зброї та освіти. Тому Білий дім і помічники кампанії заявили, що не передбачають безперервного піару, спрямованого на посилення підтримки війни в Україні в найближчі місяці. Зазначили про це в матеріалі. Водночас, дійсно, багато експертів говорять про те, що не здатні, власне, зосередити ось цю всю увагу зараз політики Сполучених Штатів, зокрема і Джо Байден, на війні в Україні, тому що тема на цей момент тема дійсно вичерпана. І от що, власне, зазначає науковий співробітник Атлантичної ради Рейчел Ріцо. Для адміністрації Байдена важливо не піддавати публічні меседжі щодо України людям, які скептично ставляться до підтримки Сполучених Штатів. Не говорячи про це, він ризикує, особливо враховуючи, що це вже є передвиборчою тезою для тих, хто виступає проти допомоги Україні. Тобто бачимо, що якщо
якщо раніше Дональд Трамп дійсно мав підтримку із цього електорату, який виступав проти допомоги Україні, то зараз Джо Байден, намагаючись зменшити риторику про війну в Україні, таким чином ось дійсно перебирає на себе ось цю частину електорату. Ну, це насправді дійсно справи Сполучених Штатів і їхня особиста внутрішня політика. При цьому Дмитро Кулеба закликає Сполучені Штати визначитися із чіткою позицією щодо Росії і розумінням того, що Путін є ворогом для цивілізованого світу. Давайте послухаємо, що сказав міністр закордонних справ України. Перестаньте дивитися на Україну через призму відносин із Росією. Я знаю, що досі побутує думка, що за будь-якого результату цієї війни США будуть змушені підтримувати відносини з Росією, а отже, не повинні палити мости. Але ви не зможете дозволити собі жодних нормальних стосунків із Росією за президента Путіна, тому що він зробив свій вибір, і цей вибір – війна.